Згідно вимог правил, кожен брифінг містить всю необхідну для стрільця інформацію про кількість і тип мішеней на вправі, кількість мінімальну залікових пострілів на даній вправі, процедуру виконання вправи, якісь додаткові вимоги щодо по процедурі виконання цієї вправи, от, і кути безпеки на даній конкретній вправі. Як я вже вчора казав, кути безпеки на вправах з дробовим картечним боєприпасом і на вправах з кульовим боєприпасом суттєво відрізняються. Після оголошення брифінгу, в разі якщо у вправі є будь-яке рухоме обладнання, рухомі мішені чи мішені, які активуються дистанційно, суддя демонструє роботу цього обладнання. Першим для демонстрації викликається на ту стрілецьку позицію, звідки обладнання буде видно. Першим викликається стрілець, який буде цю вправу виконувати першим. Ну, а решта стоїть за ним і дивиться. Ну, от як в цій вправі, у нас є рухома мішень, кивака або свінгер під керамічну тарілку, яка активується попаданням в цю мішень, металеву мішень попер.